Слава Ісусу Христу! Дорогі віряни всіх конфесій, також передусім наші римокатовицькі віряни, дорогі миролюбиві мешканці нашої держави Україна, сьогодні ми, на жаль, є свідками цієї величезної несправедливості, якої є війна, яка ведеться вже багато років, а сьогодні вона розійшлася на всю нашу Україну. Тому і ми закликаємо всі разом сьогодні про Боже милосердя над нами. Тому я хочу вас всіх заохотити, щоб, по-перше, ми всі насправді почали молитися цілим серцем, тому що війну можна зупинити тільки лише молитвою, яка має неймовірну силу. Друге, думаю, що це є найбільш відповідний час, щоб ми показали нашу єдність, щоб ми показали нашу любов до своїх ближніх, до братів і сестер, щоб допомагали один одного підтримували, особливо тепер, коли будуть біженці, коли треба буде прийняти людей, які будуть шукати захисту і можуть прийти до нашої домівки, щоб вони відчули, що ми їх приймаємо і що ми готові їм допомогти. Третє, ми маємо бути розсудливими. Не маємо впадати в паніку, чи боятися, чи лякатися, тільки дуже розсудливо приймати рішення і чітко це до кінця приймати, що якщо Бог з нами, хто проти нас, ми на своїй землі, ми нікого не атакували, ми просто захищаємо своїх близьких, своїх рідних, свою країну. І ми на це маємо право, яке нам дає Бог. Нехай Бог нас всьому допомагає, і нехай Марія за нас, особливо зараз, під час цієї війни, заступається. Слава Ісусу Христу!